Законних дій нардепа Віктора Балоги та його сина Андрій України Вадим Хабібулін. Відповідно, оприлюднив 24-го. Де встановлюються зараз інші зв'язки і так далі. Я дуже дякую, по-перше, правоохоронцям, і не тільки у відкритих правоохоронних органах, а й так названих секретних. І це політик, на якому нема де клейма ставити. І воно займається моральністю з депутатом, розхитує мирне Закарпаття. Може, у нього інші якісь плани є, і це спецслужби мають зараз зайнятися цим. Венгрія, який відкрито заявляє свою співпрацю з Російською Федерацією, більш того, була попереджена заздалегідь Путіним про те, що будуть напади на нашу країну. Ви бачили її позицію, але вона чомусь вважала, що вона зможе забрати частину своєї території. Цього не буде ніколи.